Український патріот Володимир Балух залишиться за ґратами. Підконтрольний Кремлю окупаційний Керченський міський суд відмовив Володимиру Балуху в достроковому звільненні. Окупанти запроторили його туди на 4 роки і 11 місяців. А проти дострокового звільнення Володимира Балуха була саме адміністрація Керченської колонії. Мовляв, в'язень провів у них лише півроку, тому впевнено сказати, чи виправився він, там не можуть. Тутешні судді не взяли до уваги ані аргументи адвокатів про абсурдність звинувачень, ані позитивну характеристику несправедливо засудженого українця. Сам Володимир Балух на сьогоднішньому показовому засіданні присутнім не був, заявив, що не хоче брати участі у цьому цирку. Володимир Балух принципово відмовився брати участь в цьому засіданні, тому його не привозили. У суді були всі підстави задовольнити це клопотання, відпустити Володимира. Але я думаю, знов-таки головне тут те, що Володимир є українським активістом. Це все ж таки є політично мотивована справа, і навіть в питаннях його звільнення ми бачимо, що суддя все одно керується не законом навіть Росії, а все ж таки певними політичними мотивами. Нагадаю, російські ФСБівці затримали Володимира Балуха 8 грудня 2016-го, нібито за знайдені на горищі патрони. Вже у СІЗО до цієї сфабрикованої справи додалась ще одна про нібито напад на начальника слідчого ізолятора. Адвокати Володимира Балуха стверджують, з урахуванням строку, проведеного у СІЗО, у колонії йому лишилося провести ще 1 рік і 2 місяці.